Добрий вечір, Ростислав Вутич. Сьогодні у нас в гостях мер міста, але він не тут, він у Києві. І ми з ним зв'яжемося зараз по спецзв'язку. І він, мабуть, буде відповідати на ті питання, які у вас вже є. Юрій Кирилович, ви мене чуєте? Так, добре чую, вітаю. Олександр Олексійович, радий бачити. Вітаю наших мешканців міста, наших глядачів. Справді, в нас сьогодні такий ефір з використанням сучасних методів комунікації. Не такий він вже й спец, цей зв'язок. Він звичайний для нашого життя став. Скажімо так, розкроємо маленьку тайну. Це зум-конференція у нас така маленька, на двоїх. Ні, з телеглядачами. Ну, тоді питання. Відразу видно, що мер до Києва, до Чернігова першою електричкою не їздить. В чому я зараз сумніваюсь? Ну, темінь непроглядна. А зараз дощі. Доки до вокзалу дійдеш, треба взуття переодягати. Чи можна все-таки хоча б через один включати освітлення, ліхтарі в місті з 5 ранку? Скажуть, що ми з вами домовились. Це точно. Тому що сьогодні я до Києва їхав саме електричкою, далі інтерсіті з Чернігова першою, і пішки йшов до залізничного вокзалу. Так сталося сьогодні, логістика. Це абсолютно не сплановано через освітлення, хоча ці скарги були. Переконався, що справді з 5.30, мабуть, не з 5, з 5.30 ми маємо включати освітлення. Через один не зможемо. Технічно через це неможливо. Ні, це буде або окремі вулиці, що, скоріш за все, ми будемо включати освітлення на дорогах. Воно у нас більш якісне сьогодні є. Ми замінили фактично всі ліхтарі на світлодіодні. І людям буде більш комфортніше. Беремо це питання в роботу і рухаємось. До речі, хочу відмітити, що Славутичан першою електричкою до Чернігова їде достатньо багато. Але до Києва присідає дуже мало. Тому переконати Укрзалізницю в тому, що Інтерсіті має доїхати до Славутича, поки що буде важко. Сподіваюся, що денний потяг більше викликає у нас зацікавленості, тому що в зворотньому напрямку, наприклад, Інтерсіті до Чернігова сьогодні, п'ятницю, вже зранку квитків в другий клас не було, ті, які дешевші. Да. Перший клас ще були, а в другий клас монітори вже не було. Дуже комфортно до Чернігова доїхав, дуже комфортно в Інтерсіті з Чернігова до Києва. Практично о 10-й, трошки пізніше, вже в Києві можеш попрацювати і на 5-ту годину повернутися назад до Чернігова, далі до Славутич. Тому ця логістика працює, вона комфортна, вона надійна і дуже рекомендую нею користуватись. Щодо освітлення, погоджуюсь, що його треба включати все-таки зранку, незважаючи на те, що у нас немає електричок на Чорнобильську станцію, бо зазвичай ми під них більше орієнтувалися. Але є перша електричка о 6.10 на Чернігів, світає вже пізно, вже ми йдемо в зиму, тому освітлення, дам команду, будемо відпрацьовувати включення, думаю, наступному тижні воно запрацює зранку. І ще про освітлення, може у нас темніше теж раніше, може бути, от, вони повинні орієнтуватись на погоду, на погодні умови, бо зараз вже 18.00, ну вже тімновато іноді, коли особливо дощ іде. Може, от хай орієнтуються на погоду, щоб там в 6, 19, ну, там, 18.30. Не повірите, головним електриком підпрацьовую в наших електромережах. Дуже часто даю команду на коригування. Кажу, ну ви ж бачите, що вже темно, а ви ще не включили. Добре, завтра відкоригуємо. Не вистачає, на жаль, людей, справді людей от таких професій сьогодні в дефіциті, тим більше, що ми не можемо конкурувати з атомремонт-сервісом Чорнобильської станції, а електриків, наскільки я знаю, навіть в них не вистачає. Тому працюємо з цим, будемо більш пильними до зміни освітлення на вулиці і реагувати будемо швидше, ніж це було раніше. А машини побити на в'їзді, навіщо вони там? Може вбрати вже? Може прибрати, але сьогодні ці машини нагадують нам, що дуже недавно, бо тільки півроку пройшло, Славутич був в ізоляції, і тут були бойові дії, тут загинули наші хлопці. Тому це певна згадка про ті події, які були. І сьогодні неспокійно, і сьогодні ми знаємо, що ворог намагається в майбутньому звести сили до Білорусі, погрожуючи повторним наступом і на Чернігівщину, і на Волинському напрямку з території Білорусі. Слідкуємо за цим, спілкуємося з військовими, проводимо
регулярні наради, ділимось своїми думками, як реагувати на ті чи інші події, як захистити місто. Ви знаєте про ці дрони, які розлітались над Україною і теж небезпеку несуть для критичної інфраструктури. Тому ці спалені машини – це наша згадка про те, що в країні війна. Хоча я думаю, що ніхто про це не забуває. Всі ми слідкуємо за новинами і бачимо, що відбувається на фронті. Радіємо, але я завжди кажу, що це такий гіркий оптимізм, коли ми йдемо в контрнаступ, тому що все-таки наші хлопці гинуть і наші герої інколи повертаються до нас вже в свій останній шлях. Поки що буде залишатися. Про загиблих героїв. Чи може місто надати допомогу дітям військовослужбовців, які загинули на війні, у вигляді стипендій для допомоги при навчанні в вузах України чи Польщі? Слушна пропозиція. Я вийду з цією ініціативою в бюджеті наступного року, вже не за горами. Бюджетна кампанія, вона розпочалась вже на рівні держави, в принципі. І це одне з питань, чому я сьогодні в Києві. Не лише питання оборони, але й питання і залучення інвестиції, відбудови країни і бюджетні процеси, які вже активно відпрацьовуються. Цікава пропозиція, дуже цікава пропозиція, справді на часі і справді нею треба скористатись. Дякую тому, хто цю пропозицію зробив. Ну, дякую вам, глядачі, бачите ваші ідеї, і вони до мера в уші і проходять далі. Запитання. Збирається ли міське руководство нарешті вжити дієвих заходів для проведення умов публічного договору про надання послуг по провадженню з побутовими відходами від ТОВ «Енерготранслав»? Ну, з точки зору людини, яка написала, вони не відповідають чинному законодавству. Якщо так, то коли це планується здійснити? Пропонуємо доручити юридичній службі міськвиконкому невідкладно проаналізувати умови цього договору на відповідальність чинним НПА. Ну, схоже, людина глибоко, як кажуть, глибоко в темі. А це означає, може, конкурент. Що, да, чиїсь інтереси там, мабуть, перетинаються, бо питання договору на вивезення твердих побутових відходів з результатами конкурсу проходило обговорення жваве і в міській раді. Ще минулого скликання, нагадаю, що цей договір не вчорашній, йому декілька років. І виглядає дуже дивно, коли нам пропонують оскаржити наш же ж договір, який ми підписали, на предмет його законності. Так ми ж його підписали. Якщо ви вбачаєте в цьому якісь порушення законодавства, є відповідні органи. Звертайтесь, будь ласка, туди, хай вони розбираються і з'ясують, а визначення законності чи незаконності має право зробити лише суд, а не окрема людина, як її це вбачається. Тому я б застеріг від таких от зловживань, в тому числі в публічному просторі, щодо захисту своїх певних інтересів. А якщо ви справді бачите порушення законодавства, є єдиний шлях – це судова система, яка має визначити. Буде таке визначення – окей, будуть відповідні дії. Буде визначення, що договір дійсний, він буде діяти. Моє завдання ключове – не допустити колапсу в поводженні з побутовими відходами. Відходи мають вивозитись, захоронюватись відповідно до законодавства. А ще краще переробляти, щоб в нас було zero waste, та нульові відходи, щоб ми всі переробляли. Це наше майбутнє. От до цього ми маємо право. А якщо хтось конкуренцію вбачає саме в таких діях, будь ласка, використовуйте ці можливості. Ще раз повторюю, договору вже далеко не один рік. За цей період можна було б зробити певні дії, якщо вважаєте, що він є незаконним. Я не бачив таких дій з жодних контрагентів цього договору, а контрагенти ми всі, бо ми всі маємо сплату за тверді побутові відходи. От така буде відповідь. Ну, дякую, поки що не бачу сенсу юридичну службу навантажувати тим, що ми пройшли декілька років назад. Ми вчора спілкувалися з мешканцями Енергодару, які вже живуть в нашій больниці. Вони дякують за наш прийом, за наше тепле приміщення. Але не всі дякують. От є мешканця Чернігова, яка з претензіями до нашої мерії і до тих служб, які працювали з нею, вона звернулася, а їй, як вона пише,
соціальної служби міста відверто сказали про те, що в Чернігові зараз бойових дій не відбувається, тому допомогу ми вам здійснити не зможемо. 30.09 я прийшла до КПК, де дають допомогу переселенцям, мене відмовили, бо я не зареєструвалась. Крім того, підкажіть, будь ласка, що це за відношення до переселенців в історії на вашого міста? Чому, щоб отримати продуктовий набір до мене додому, має прийти комісія і оцінити мою квартиру і умови? Мабуть, вона вже приобрела квартиру в нашому місті. В жодному місті я такого не зустрічала. Мені нікуди повертатись до Чернігова, в тому числі я хочу знати, чому таке відношення до гуманітарної допомоги для мешканців переселенців Чернігова. Да. Ну, дивіться, важно, щоб ми конкретно знали, що це за людина. Фамілії нема. Що нема. Да, ситуація тоді, сподіваюся, що вона дивиться наш ефір, або хтось їй підкаже про те, що якщо ви ходили за гуманітарну допомогу, чи то в кіноконцертний комплекс, бо там у нас є видача, чи в УПК. В УПК, мабуть, в УПК. ЦПР, да. То це недалеко від міської ради. І доступ до мерії, до мера міста, до міського голови в Славутичі абсолютно відкритий. Зайдіть, будь ласка, в мерію. Я приділю вам увагу, і ми обов'язково розберемось, що ж там за ситуація склалася. Там людські відносини так склались, тому що в нас немає жодних речей по відношенню до будь-кого з переселенців, з внутрішньо переміщених осіб, які приїхали до Славутича. Чи це Чернігів, і я розумію, що Чернігів постраждав, дуже постраждав. І справді люди втратили житло, і вони можуть приїхати до Славутича. Мені здається, це найкомфортніше, якщо в тебе є робота в Чернігові, немає житла, знайти житло в Славутичі. Ранішня електричка, якою сьогодні особисто їхав, приїхав, попрацював, ввечері повернувся ночувати до нашого міста. Але такого відношення до внутрішньо переміщених осіб в Славутичі бути не повинно. Я хочу почути особисто, що саме трапилось, чому так відбулось. Якщо питання в банальній реєстрації, то її треба пройти. А якщо питання в людських відносинах і вставлені до окремих категорій людей, ми це маємо пресікати моментально. Не може бути різниці ВПО з Енергодара, чи ВПО з Чернігова, чи навіть з навколишніх сіл, якщо людина втратила своє житло. Ми маємо приймати і допомагати всім. І для цього і створені відповідні умови. Для цього ми фактично створили центр ВПО на базі лікарні, куди приїздять люди, отримують можливість розміститися. Я дякую славутичанам, які приносять свої речі, свої побутові прилади. Все це потрібно. Все це потрібно. Зима ще не почалась, осінь тільки починається. Я прогнозую, що потік переселенців до Славутича буде тільки збільшуватись. І ми всі разом, всією громадою тільки можемо допомогти. До речі, акцентую увагу, у нас немає гуманітарної допомоги, у нас благодійна допомога. Бо це абсолютно різні речі, але благодійна допомога ще є. Ці продуктові набори, які ми отримали від наших гарних партнерів АІСМ, вони предназначені саме для внутрішньопереміщених осіб, які до нас прибувають, ми їм видаємо. Якщо ця людина конкретно щось не отримала, ми маємо це виправити. Ну, в Славутичі відношення не залежить від місця, з якого приїхала людина. До всіх рівне однакове відношення, і ми маємо тут створити умови такі, щоб це були умови як вдома. Оце ключове. Тому що людина емоційно втратила дуже багато. Втратити житло ми уявляємо, в якому стані ця людина. А ми ще її заганяємо в якісь бюрократичні речі. Тому ще раз наголошую. Я б дуже хотів зустрітися з цією людиною і з'ясувати всі обставини, щоб ми виправили ті помилки, які, можливо, у нас є. Ми всі люди, ми можемо помилятися. Тому виправимось, але треба конкретика. Я звертаюся до телеглядачів, може ви знаєте, хто ця жіночка, вона була з дитиною, вона може підійти до мера і звернутися до нього з питаннями, які вона задала по телебаченню. Ну, в мене питання всі, точніше у славучан більш питань нема, і більш того, вже другий тиждень у мене нема чуток. Чи ми це всіх налякали нашою рубрикою, мабуть, чутки, так, що тепер ніхто не хоче чутки розпускати? Чи можливо це якийсь період, коли ми всі готуємось до непростої зими, заклеїмо свої вікна, мабуть, закуповуємо запаси? А я про це нагадую зараз, саме цим займаюся. Нагадую людям про те, що треба тримати гаджети зарядженими, фонарики мати запаси води, мати запаси їжі, приготовленої їжі. Тому що ризики дуже великі. Дуже великі. Ми бачимо, як страждає інфраструктура від прильотів, від дронів, і ніхто не застрахований. Передбачити щось
неможливо. Максимально наші військові намагаються цьому протидіяти, але не все так просто. Але не все так просто, в країні війна. Бережіть себе, будьте єдними, будьте на допомозі один одному, і ми точно все це переживемо. Дякую. Дякую вам. Нагадую, це був мер міста, мер нашого міста з Києва, і ми задали всі питання, які в нас були. До побачення, Юрій Кирилович. Дякуємо за відповіді, і до побачення, словотичання, до нових зустрічей. До побачення.